боротьба з наливайками, затримання шахраїв та екологічний рейд. Про ці та інші події в Запоріжжі та області розповімо далі у зведенні коротких новин. З будинку чоловіка, з яким напередодні вживав спиртні напої, запоріжанин викрав будівельні інструменти, телефон та банківську карту. Лише за два дні при розрахунках в магазинах викраденою карткою зловмисник встиг витратити понад 18 тисяч гривень. Злодія затримано. У Шевченківському районі міста чоловік з наркотичною залежністю заволодів мобільним телефоном 52-річної запоріжанки. Зловмисник продав викрадений телефон на місцевому радіоринку, а виручені кошти витратив на власні потреби. Правоохоронці встановили його особу та відкрили кримінальне провадження. Під приводом здійснення телефонного дзвінка 36-річний раніше судимий житель Запоріжжя заволодів мобільним телефоном товариша і зник. Поки його розшукували за ці шахрайські дії, зловмисник встиг вкрасти айфон у жінки, що обирала товар в одному з магазинів Дніпровського району міста. Чоловіка затримано і висунуто звинувачення. Запорізькі поліцейські разом з міською владою продовжують боротьбу з наливайками. Останнім часом в місті демонтували вже третій такий кіоск, що використовувався як місце продажу алкогольних напоїв сумнівного походження. На нього неодноразово скаржилися мешканці прилеглих будинків. Споруду перемістили на один з блокпостів області для забезпечення потреб військовослужбовців, які несуть там службу. Запорізькі поліцейські провели спільний рейд з Державною екологічною інспекцією по торгівельним майданчикам та продовольчим ринкам Запоріжжя з метою виявлення осіб, які здійснюють незаконний продаж водних біоресурсів, виловлених за допомогою заборонених знарядь. Під час заходів поліцейські встановили 4 громадян, які торгували свіжою рибою без відповідних дозвільних документів. Поліцейський патруль в районі міського парку Трудової Слави звернув увагу на жінку з дитинкою та кількома пакетами на руках. Виявилось, що жінка прямує з пологового будинку. Після народження дитини вона щодня приходить до перинатального центру на медичні процедури, але сьогодні їй не було з ким залишити вдома немовля. Правоохоронці попіклувалися про матір з малятком та на автомобілі доставили додому.